В мерії вирішили, привокзальна площа має бути особливою. Тому пішохідна зона зміниться до невпізнаності, а плани такі. Всі можуть бачити, що в нас розпочата реконструкція нашої привокзальної площі. Так, як ми і обіцяли, в цьому році ми повністю змінимо все, що тут знаходиться. Почато було це все в минулому році, в цьому році ми продовжуємо. Нами вже проведено тендер і на цьому місці, де ви бачите, буде збудовано пішохідний фонтан. Це вже таке сучасне направлення, буде багато різноманітних зон віддиха, інсталяцій. Це місце по-справжньому стане такою візитівкою нашого міста для тих, хто приїжджає до нас, і для мешканців нашого міста, то це вже буде така і зона відпочинку, зона прогулянки. Я вважаю, що це сподобається мешканцям нашого міста, воно буде дуже цікаве таке. І хочу сказати, що ті плани, які ми намітили, те, що ми обіцяли, ми все зробимо. Значить, я знаю, що деякі інтернет-видання писали, що тут не зовсім те, що анонсується. То ось є наглядна інформація, хто підрядник, хто замовник, що буде будуватися на цьому місці. Тому наші слова, вони з ділом не розходяться. І я рекомендувала би нашим мешканцям не вірити відразу в те, що пишеться, а перепровіряти всю інформацію. Бо сьогодні, на жаль, дуже багато є таких неправдивих повідомлень. Вони направлені, можливо, на те, щоб поплюжити місцеву владу. Будь ласка, нехай люди перепровіряють цю інформацію, дивляться дійсно на те, що робиться в нашому місці. Також, уже маючи нагоду, хочу сказати, що сьогодні ми виїжджали з багатьома спеціалістами різних відділів і управлінь на територію військового містечка, де ми плануємо в цьому році також побудувати зону відпочинку. Вже підготовлюємо все до проєктних робіт, виміряємо все. Також обов'язково зробимо там хорошу зону відпочинку для того, щоб могли мешканці і Михайлівки знаходитись там і віддихати, і також мешканці військового містечка. Роботи продовжуються, ми не зупиняємось. Все, що ми намітили, не дивлячись на ті труднощі, які в нас сьогодні присутні в зв'язку з економічною ситуацією, ми все це зробимо. Все, що ми намітили, ми все зробимо. І я вважаю, все буде радувати наших мешканців від маличку до преклонного возрасту.